Залупа. Як гідно помінявся ландшафт. А літо ми тут жили, добрали ставки. Пекло йобане. Крути станцію треба долати. Взяти водички і поїсти. Так заробляється 100 тисяч. Хто не вірить, блядь. Сука, блядь. Все класно, все ж мені заїбало. От, подивіться, блядь. Цілі мокрі, блядь. Це маємо чарку. Болото. Повуха. Голодні, холодні, бля. Підери їбашут. Така у нас посадка. Нема, бля, живого місця, бля. На, мене зніми, Коля. Передовсі знімай. Так. От красавчик, дали нові речі, віхо. Три дні, блядь, по яйці мокрі, не висихає. Ось така фігня. Держи.